ефірі відкритого прес-центр із вами Анна Гавленчук. У Дніпрі триває жалоба. Російська ракета влучила в житловий будинок. Зараз Дніпро згуртувалося як ніколи, і хтось допомагає, хтось відчуває біль. Тож ми на прямому зв'язку з психологиною Анна Протасова. Вітаємо вас, Анна. Вітаю. Потрібна ваша допомога, ваші поради, як переварити цю інформацію, адже декому здається, що це все начебто якийсь страшний сон до сих пір. І навіть ті, хто бачив вживу цей будинок, те, що від нього лишилося, не розуміють і не можуть прийняти, як це можливо. Вам сумно. По-перше, важливо сказати, що ця реакція, що це сон, що цього не може бути, це нереально, це абсолютно нормальна реакція психіки на ненормальні умови, в яких ми опинилися. Психіка ні в коєму випадку, ні в якому випадку не розрахована на те, щоб ми бачили такі жахіття. І це нормально, що психіка намагається захиститися таким чином, просто відгороджуючись від реальності, намагаючись знайти якісь пояснення для цього, або просто дистанціюючись від власних реакцій. Тобто, якщо ви відчуваєте певну таку відірваність, вам здається, що ви не тут, що це все сон, що це відбувається над вами, це нормальна реакція на ненормальні умови. Це по-перше. По-друге, зараз ми всі знаходимося в стані уже не зовсім гострого стресу, який був в момент трагедії і одразу після неї там декілька годин. Ми зараз переходимо уже у фазу, коли психіка починає перетравлювати цей стрес. І ми можемо їй допомагати. Допомагати ми їй можемо в першу чергу через повернення себе в стан безпеки. Тобто, якщо ви зараз знаходитесь не безпосередньо в епіцентрі подій, якщо ви зараз спостерігаєте за цим або якимось чином там допомагаєте, але ви не є безпосередньо людиною, яка постраждала від цього, або родичі постраждали, вам важливо відновити для себе відчуття безпеки. Як ви це будете робити? Це буде якийсь ваш індивідуальний спосіб. Але вам важливо повернути собі відчуття, що у вас є тіло, ви живі, і ви знаходитесь в даний конкретний момент в безпеці. Це можна зробити через повернення до свого дихання, тобто просто відчути, як ви вдихаєте, як ви видихаєте, що повітря проходить через ваші легені, і ви таким чином підтримуєте в собі життя. Кожен раз, коли ви вдихаєте, видихаєте, ви підтримуєте в собі життя. Ви можете також відчувати опору під собою, тобто якщо ви сидите, або стоїте, або лежите, ви можете сконцентруватися на відчутті того, як ваше тіло контактує з цією опорою, на яку ви зараз можете перекласти частину своєї ваги. Для вашого тіла, для вашої психіки це буде така точка, через яку ви зможете повертатися в реальність, навіть якщо вас виносить, ви вилітаєте, ви відчуваєте сильні емоції, ви можете таким чином повертатися. Звісно, якщо у вас іде якась гостра емоційна реакція, вам хочеться плакати, вам хочеться кричати, і цьому є місце, у вас є можливість це зараз розмістити, ви знаходитесь, наприклад, в безпечному місці у себе вдома, ви можете це зробити. Я зараз спостерігаю за тим, наскільки об'єдналися люди, і я бачу, наскільки сильна ось ця реакція на стрес у нас зараз спрацьовує на об'єднання. І це чудово. Це насправді одна з найкращих речей, яку ми можемо зробити в ситуації такої гострої травми і стресу. Ми можемо прийти до інших людей і попросити у них про допомогу, або включитися в те, щоб їм допомагати. І це відновлює ось це відчуття, що я не один, ми група, і ми можемо групою справитися з цим стресом. Якщо ми говоримо про людей, які безпосередньо постраждали, так, це гостра психологічна шокова травма, і тут важливий момент – це відновлення відчуття, що життя неперервне. Тому що робить травма? Вона розриває відчуття такої єдиної лінії мого життя, тобто вона ділить те, що ми говоримо, життя на до і після, так, вона розриває
ось це відчуття, що моя ідентичність, те, хто я є, це якась неперервна така в часі і просторі річ. Тому цим людям важливо, окрім, звичайно, медичної допомоги, юридичної допомоги, фінансової допомоги, їм важливо також і психологічну допомогу отримати для того, щоб вони могли відновити ось цю неперервність лінії свого життя на рівні своєї соціальної ролі, тобто щоб вони не були викинуті з цього процесу, на рівні розуміння, що взагалі відбулося, тобто це так звана когнітивна неприривність, там, емоційна неприривність і так далі, і так далі. Їм важливо відчувати, що моє життя існувало до, моє життя існує зараз і після воно також буде існувати. Це дуже важливе таке відчуття. І що ще варто на що звертати увагу? Це на те, щоб ця історія про цю подію, щоб вона була послідовною, тобто щоб людина могла декілька разів або десятків навіть разів переповісти цю історію як певний такий наратив, який має початок, середину і кінець. Тобто щось відбувалося, потім сталося це, потім я почула вибух, потім там сталося ще щось, потім мене врятували, зараз я знаходжуся в лікарні і так далі. Важливо, щоб було, ніби як зав'язка у цієї історії, сама травматична ситуація, і потім, щоб вона завершилася нашій психіці, для того, щоб цю травму перетравити, ніби упакувати її, потрібна ось ця лінійність, потрібно відновлення наративу, що ця ситуація була, вона якимось чином розвивалася, і вона завершилась. І це також дуже важливо, якщо ви зараз знаходитесь поряд з тим, хто постраждав і так далі, вам потрібно, і ви надаєте їм психологічну допомогу або підтримку просто, вам важливо їх налаштовувати на цей саме раціональний компонент, тобто по фактажу, не говоріть з ними зараз про емоції, це дуже важливо, не треба їх виводити на емоції, якщо людина знаходиться в стані гострого такої травми. Її треба виводити на фактаж, на розуміння того, що відбувається, і давати їй якісь завдання посильні, які вона може зараз зробити, навіть якщо це просто потримай мою сумку. Але важливо, що людина може це взяти і відновити таким чином контроль, що вона щось робить, вона корисна, вона молодець. Це такі основні аспекти, на які варто звертати увагу зараз. Пані Анно, скажіть, будь ласка, щодо питання, яке я озвучила на початку, як жити далі? Ну, наприклад, я мешкаю приблизно в кілометрі від того, де влучила російська ракета. І мені здавалося, що моє житло і район, де я мешкаю, відносно безпечний. І ми розуміємо, це перший такий, і сподіваємося, останнє таке влучання просто в житловий будинок. Всі питання, що як жити далі, враховуючи, що от завтра ми можемо не прокинутися. Mm-hmm. Адже такого відчуття, мені здається, не було в повній мірі настільки. Mm-hmm. На щастя, не було. Mm-hmm. Дивіться, у нас в мозку є система, яка відповідальна за постійне сканування зовнішнього середовища на предмет небезпеки і на те, щоб, якщо вона помічає щось хоча б відносно потенційно небезпечне для нас, щоб у нас було достатньо енергії, щоб з цим справитись. Це така автоматична стресова реакція, коли ми біжимо, б'ємося з причиною нашого стресу або завмираємо, якщо відчуваємо, що немає сил справлятися зараз. І, скоріше за все, у багатьох людей зараз ця система також знаходиться в стані гіперактивації. Тобто ми зараз сприймаємо більше небезпек, ніж наш умовно нормальний рівень. І саме ось це повернення собі, відчуття безпеки, прям свідоме проговорювання, що я зараз знаходжуся в своїй квартирі, просто зараз мені тепло, у мене є там їжа, все, що для вас створює безпеку, прям проговорити дуже важливо, що просто зараз, в даний конкретний момент, ви в безпеці.
А також ви можете взяти і буквально ось таким чином пром'яти своє тіло і сказати: у мене є руки, вони цілі, прям перевірте, що вони цілі. У мене є там тулуб, у мене є ноги, ви можете порухати ногами, порухати руками, подихати глибоко. Для того, щоб ваша ось ця система, яка зараз знаходиться в стані гіперактивації, трохи могла знизити цей рівень напруження. І коли у вас знову піднімається почуття тривоги, це нормально, це те, як наша психіка реагує на стресові ситуації. І це прекрасно, що вона так реагує, насправді це свідчить про те, що ваша психіка працює правильно, ну, якби правильно в сенсі, вона спрямована на ваше виживання. Ви можете себе раціонально повертати і проговорювати: ага, о, я знаю, зараз в мене спрацювала ось ця система сканування небезпеки. Вона спрацювала, і я можу зараз оцінити, чи дійсно є в цьому потреба. Так? Ага, я почула різкий звук, я, наприклад, так роблю, я відчуваю, що в мене є ця гіперактивація, навіть якщо я чую просто якісь різкі звуки, наприклад, там у сусідів зверху щось впало на підлогу. І я прям проговорюю собі всередину: ага, я зараз відчуваю тривогу, тому що я почула цей гучний звук. Цей гучний звук – це був звук там різкого закривання дверей у сусідів. Я зараз в безпеці, я можу навіть подивитися навколо себе, оглянути кімнату, оглянути себе, зробити декілька вдихів і видихів, і таким чином трохи цей рівень тривоги знизити. Поступово, не одразу, якщо ми будемо постійно себе таким чином повертати, це дасть ефект, і мозок почне трохи краще розрізняти, чи дійсно зараз є небезпека, і є необхідність там битися, бігти, щось робити, або є просто ситуація, яка запустила цю реакцію, стала тригером так званим. І дуже важливий аспект – нам важливо об'єднуватись в групи, нам важливо приходити до інших людей і фізично з ними контактувати, обмінюватись якимись переживаннями, обійматися. Насправді обійми і просто фізична близькість до іншої людини – це шикарний, навіть на нейробіологічному, фізіологічному рівні, антидот для стресу. І ще один антидот для стресу, для тіла – це рух. Ви можете, якщо ви відчуваєте, що у вас дуже висока тривога, ви можете потанцювати, просто пострибати на місці, побігати, активно зробити щось фізично для того, щоб знизити цей рівень гормонів стресу і таким чином також допомогти своєму тілу розслабитись. Якщо немає можливості для активного руху, а є ось це відчуття, що вас трусить, є таке перенапруження в тілі, можна хоча б посилити його до такого, ну, дуже напруженого стану, коли у вас фізіологічно просто виникає тремор при напруженні м'язів, і потім різко відпустити. Або хоча б допомогти собі плечима, тобто як такий насос, плечі піднімаються на вдоху і на видоху опускаються. Це теж допомагає тілу трохи скинути рівень гормонів стресу. Тобто, якщо людина відчуває потребу допомогти комусь, хай йде волонтерський центр, хай чи може, якщо вона відчуває, що вона має там бути і має це зробити. Так, це також механізм того, як ми справляємось. І це насправді дуже високорівневий, скажімо так, механізм. Він існує у людей і у тільки вищих приматів, які живуть великими групами. Тому насправді, якщо ви відчуваєте, що вам потрібно щось робити, допомагати і відчувати свою корисність, це теж такий дуже важливий аспект, що я є частиною спільності і я корисний або корисна для цієї спільності. Навіть якщо я можу зробити ось це, я можу принести речі, я можу там щось привезти, купити медикаменти, дати гроші. Неважливо, що ви робите зараз, ви є частиною і ви таким чином теж собі допомагаєте справлятись, тому в жодному разі не зупиняйте себе. Дуже вам дякую. Хочу нагадати, що вся інформація, що куди потрібно, як допомогти, на нашому сайті OpenTV Media. Заходьте, знайомтеся, там перше джерело, є контакти, і якщо відчуваєте і можете допомогти, звісно, допомагайте, і в тому числі допомагайте собі, бережіть свій біль і перетворюйте його в силу, в боротьбу, адже ми маємо боротися, ми маємо перемагати ворога. І висловлюємо співчуття
загиблим, їх родинам. І тут справді слів бракує, адже той біль, який зараз відчуває кожен дніпрянин, неможливо осягнути. Гуртуємось, тримаємось. Я нагадую, що ми щойно слухали поради від психологині Анни Протасової. Дуже вам дякую. А зараз канал відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».